Росіяни породили безліч міфів про історію Криму, але 5 з них особливо шкідливі, бо у них повірили українці. У цьому відео їх і спростуємо. Зробимо це на основі праці історика Сергія Громенка «250 років фальші», яку я дуже раджу вам прочитати повністю. Украине передали Крым в 54-м году, а до этого все время он был русским. Оце «все время» ми можемо чітко порахувати, бо почалось воно з першої окупації Криму Російською імперією у 1783 році. Загалом росіяни на півострові становлять етнічну більшість лише 72 роки, а це всього 2,4% від усієї писемної історії Криму, яка налічує 3 тисячоліття. Цим можна було б і завершити спростування міфу, але є один камінь спотикання – Тмутараканське князівство. Росіяни дуже зляться, коли чують, що Крим став їхнім тільки в 18 столітті. Да-да, спасибо, спасибо. Як сообщає відділ писателів російської історії, Тмутараканське князівство було частиною Великої Русі. Із цього слідує логічний виводок, що з тих времен Крим був наш. Так, росіяни вірять, що мають стосунок до Русі, а тому привласнюють собі всі землі, які їй належали. Ми вже до цього звикли. Тільки є один нюанс. Тмутараканське князівство не було частиною Криму, а розміщувалось, ймовірно, лише на частині Таманського півострова. Ось що пише історик Сергій Громенко, посилаючись на історичні джерела. Князі Тмутаракані не володіли ані клаптиком кримської землі, і жодне захоплене київськими князями кримське місто не залишилось у їхньому підпорядкуванні. Хоча Крим не був частиною Русі, географічно він є продовженням південноукраїнських степів. Тому у нас спільна тисячолітня історія державотворення і навіть деякі спільні предки. Тема етногенезу українців мало досліджена. Ми, подібно до своїх північних сусідів, в якийсь момент почали вважати себе чистим слов'янським етносом. Хоча це далеко не так. На території сучасної України століттями жили як слов'янські племена, такі як поляни чи деревляни, так і тюркські, булгари, хозари, печеніги і половці. Довгий час князі Русі називали себе каганами. Це тюркська традиція, яку вони могли прийняти від аварів чи хозарів, держави яких існували на українських теренах ще до Русі. Стіни Софіївського собору досі бережуть згадку про це у графіті «Бережи, Господи, кагана нашого», маючи на увазі Ярослава Мудрого. Такі типові українські поняття, як козак, шаровари, майдан і багато інших, прийшли саме з Криму. Одним із основних предків кримських татар вважають кипчаків-половців. Саме на основі половицької мови постала кримсько-татарська. Однак в цей же час половці зіграли роль і в етногенезі українців. Тут зосереджена й основна кількість пам'яток половицького сакрального мистецтва, так звані кам'яні баби. Козацькі слова, такі як кіш, прізвище Кошовий, курінь половицького походження. А легенда про Євшанзілля, яка дуже поширена в українській культурі, теж половицька. Щодо печенігів, то вони залишили після себе немало топонімів на теренах нинішньої України. І їхня географія дає підстави вважати, що проживали вони в різних регіонах, як на лівобережжі, так і на правобережжі України. Якщо підсумувати, то сучасна українська нація постала в результаті взаємодії слов'янських і тюркських етносів. Вже з 15 століття українські материкові і кримські землі розвивались у ще тісніших зв'язках один з одним. У 17 столітті між козаками і кримцями були укладені договори і проведені спільні битви. Ми мали всі шанси зміцнішати і об'єднатися. Але у 18 столітті що Крим, що материкову Україну проковтнула російська окупація. До речі, ще тоді окупаційна влада пов'язувала Крим із півднем України, утворивши Таврійську губернію. Після смерті Російської імперії УНР і Кримська Народна Республіка дозріли до самостійності і був реальний ґрунт для об'єднання. Нагадую, що кримсько-татарське населення дуже радісно зустрічало військо українського полковника Болбочана, а на німецькій карті українських земель 1918 року Крим виглядав
Так, але далі з нами всіма трапився Радянський Союз. Та навіть в той час півострів був невіддільний від півдня нашої держави, а в 54-му офіційно перейшов до складу України. Попри те, що українці і кримські татари – різні етнічні народи, кремли вважають себе частиною української політичної нації і кров'ю доводять це. У 2014 році саме вони влаштовували найчисельніші мітинги проти російських окупантів, після яких кожен учасник протестів став мішенню для окупаційного режиму. Адже підтримка від української влади через тотальне роззброєння країни чи міжнародних партнерів через страх перед Росією вони не отримали. Досі кримських татар арештовують в надзвичайно високій кількості за підозри підтримки України і Збройних сил. І я відверто не розумію, чого про це так мало інформації в наших медіа. Як би там не було, українсько-кримські зв'язки мають багатовікову історію. А Росія, подібно до багатьох інших імперій, як з'явилась, так і зникне. Друзі, привіт з Донеччини! Нам з вами вдалося закрити 1/10 великого збору для 77-ї бригади, яка стримує наступ ворога на Сході. Дякую безмежно за вашу включеність і підтримку наших захисників у цей складний час. Посилання на актуальний збір, а також всі звіти будуть в описі. Обіймаю міцно кожного! Слушая этот бред, у меня, естественно, родился вопрос. Где были эти ваши татары до 13 века? Ведь известный каждому школьнику факт, что они пришли сюда вместе с Чингисханом и всех коренных повырезали. Цей міф корониться у помилковому ототожненні всіх татар між собою, а також змішуванні їх з монголами. Раніше татарами називали всіх мешканців Великого степу. В документах того часу поняття татари включали і всіх тюркомовних мусульман, і монголомовних буддистів, і китайців, і місцевих євреїв, і навіть слов'яномовних козаків-християн, які проживали у степу. В часи Золотої Орди назва «татари» часто означала підданство, бо монголи підкорили історичні землі татар. З розпадом Ординської імперії утворилося Кримське, Казанське, Астраханське, Казахське та Сибірське ханство, а також Велике князівство Московське. В кожному з них існували татарські спільноти, але всі вони разюче відрізнялися між собою. Деякі з них зберегли колись загальну назву татари. Це стосується волзьких татар, які утворили врешті Татарстан. Але інші, такі як, наприклад, азербайджанці, від неї відмовилися. У Російській імперії терміном «татари» позначали аж до початку ХХ століття півтора десятка абсолютно різних тюркських народностей – від азербайджанців до хакасів. Карачаївці – гірські татари, азербайджанці – закавказькі татари, кумики – дагестанські татари, хакаси – абканські татари, волзькі татари і керемли – кримські татари є цілком різними народами з різними культурами і мовами, а словом «татари» їх просто колись узагальнювали. Як виник термін «монголо-татари»? Оскільки Монгольська імперія підкорила татарські народи, то для населення Великої Орди придумали таке от поєднання. Сьогодні всі багатонаціональні війська Чингісхана та його наступників прийнято називати саме монгольськими, як, наприклад, радянські війська, щоб не виникало плутанини. Так, вважається, що кримсько-татарський етнос остаточно сформувався у 15 столітті, бо саме тоді Крим оформив свою державність і запровадив офіційну релігію. Але сам народ формувався тут задовго до 15 століття і не прийшов разом з Ордою. Це дуже важливо розуміти. Понад 80% кримли – європеоїдної раси, а не монгольської. Тому батьківщина кримських татар – Крим, а не Татарстан чи Золота Орда. А тепер про статус корінного народу. Якщо народ історично живе на якійсь території і не має батьківщини деінде, він має повне право, згідно з Декларацією ООН про права корінних народів, а також відповідно до Конвенції 1989 року, на статус корінного народу цієї землі і на всі привілеї цього статусу. Цей статус, а також право народу на самовизначення, ніяк не залежить від часу виникнення цього народу, а регламентується міжнародним правом. Тому надання статусу корінних народів кримським татарам, караїмам і кримчакам – це цілком логічний, законний і правильний крок, який критикувати можуть лише ті, хто не поважає міжнародне право.
Практично під кожним моїм випуском я зустрічаю коментарі з одним і тим же посилом. Треба англійські субтитри. Навіть коли ти живеш в Україні і хочеш створювати контент для українців, англійська все одно наздоганяє тебе і дає копняк типу «Are you okay? You still don't know me? You need me?» А коли ми будемо нарешті в ЄС, English speaking буде базовою потребою. Тому що я можу нам порадити? Вчитись! Це Green Country, і ми вже знайомі. Вони навчають у 45 країнах світу онлайн, а також у Києві, Харкові і Львові офлайн. Є три речі, які я вважаю найкрутішими у Green Country. Перше – це модель перевернутого уроку, коли учні самостійно знайомляться з навчальним матеріалом, а на уроці з вчителем вже закріплюють його. Зараз я вивчаю кримсько-татарську і помічаю, наскільки ефективніше йде процес, коли перед уроком я переглядаю теорію, а на самому уроці вже практикую її. Друге – це повне занурення у мову, оскільки навчання відбувається 100% англійською. Це може здатись складно, коли ти нічого не знаєш, але вчитель використовує контекст, жести і зображення, щоб пояснити слова і речення. Тому це не тільки легко, а ще й цікаво. Такий формат дозволяє швидше вивчити мову і ще й розвиває в учня образне мислення. І третє моє улюблене – це власна валюта школи – кантрики. Учні здобувають їх за успіхи в навчанні, а витрачати можуть на брендові товари школи, піцца-вечірки і навіть на благодійність. Так, у Green Country навчають не тільки англійської, а й дорослої, відповідальної поведінки. Погодьтесь, це заслуговує на повагу. Green Country є партнером цього випуску, тому за цим промокодом у вас буде 10% знижки на навчання. Загляньте в опис, там також є ще дещо приємне і повністю безкоштовне від школи для вас. Тривалий час світ дізнавався про нас з чужих голосів, часто ворожих. Це треба змінити. Тож вивчаємо англійську не тільки для власної реалізації, а й щоб могти гідно представляти Україну на міжнародній арені. І людина, яка може допомогти мені з англійськими субтитрами, знайдись, будь ласка. Я не понимаю, где мать его греки? А ведь здесь были греки, мы и греки. Греки здесь были раньше за этих татар. Почему ни слова о греках? Друзья мои, чувствую, нас водят за нас. Не ведитесь, мы-то с вами знаем, кто настоящие коренные. Цей міф спростувати найлегше. Можна обмежитись одним реченням. Корінним народом не може вважатися той, який має власну національну державу. Все. Оскільки греки мають Грецію, вони автоматично не можуть претендувати на статус корінного народу. І вони, в принципі, і не претендують. То для чого вся ця метушня довкола них, яку підтримує Росія від низів до самого верху? І які тези озвучує сам Путін? Відповідь проста. Якщо кримським татарам відмовляємо в статусі корінного народу, то хтось має заповнити цю нішу. Хтось, хто нею точно не скористається, бо вона йому раз не потрібна, два він юридично не зможе навіть це зробити. Росіяни не лише називають греків корінними в Криму, а й себе корінними в Україні. Це звучить особливо дотепно, бо виходить, що росіяни самі ставлять під сумнів існування своєї держави. І з цим складно не погодитись. А тепер розберемося, чи справді греки найдавніші у Криму. Правда в тому, що не було одних греків, які в 7 столітті до нашої ери поселились в Криму, і от дотепер їхні нащадки мешкають на півострові. Були 4 різні хвилі грецького заселення в різний час. Перші – це елліни, які говорили давньогрецькою. Після великого переселення народів чистих стародавніх греків у Криму не залишилося. Другі – це ромеї, відомі як візантійці. Ні мовою, ні вірою не схожі на елінів. Після османського завоювання Південного Криму 1475 року вони або прийняли іслам, влившись з часом в кримсько-татарський етнос, або продовжували жити ізольованими християнськими громадами, поки у 1778 році вони не були виселені Суворовим до Азовського регіону, ставши маріупольськими греками. Третя хвиля грецьких переселенців – це біженці з Османської імперії кінця 18 століття та моряки, запрошені на російську службу, відомі як балаклавські греки або арнаути. І вони, на відміну від попередніх, ворогували з кримськими татарами. В червні 44-го року їхніх нащадків радянська влада депортувала разом з іншими покараними народами.
А нинішня четверта хвиля частково пов'язана з попереднім третім грецьким населенням. Це, зокрема, нащадки тих греків, які були виселені, але повернулися. Як бачимо, прямої спадкоємності між елінами 7 століття до нашої ери та сучасною громадою греків у Криму немає. Тому називати греків найдавнішим з народів, що нині живуть у Криму, просто не науково. Ви тільки вспомніть, що творили ці татари, ці грабителі, скільки русських і ваших українців вони істребили. Такой ужас творился вообще. Вот как тогда русские спасли вас от этих татар, вот так и сейчас от американцев спасают. Очнитесь, слепцы. Найнебезпечніші міфи не ті, які вигадані цілком, а ті, що спираються на реальний історичний ґрунт, але подаються із навмисне спотвореними висновками. Саме таким є цей міф. Адже спалення Києва 1482 року і боротьба козаків з кримськими ханами – це сувора реальність. Тільки от для того, щоб зробити висновки, треба розуміти контекст. Аж до доби просвітництва війна вважалася природнім станом суспільства, а перемир'я існувало лише задля перепочинку. За період 3357 років писемної історії людства на війни припадає 3130 років, а мирні часи тішили наших предків лише 227 років. Тобто тільки 8% нашої писемної історії Homo sapiens провели спокійно. До настання нового часу всі воювали один проти одного. Якщо зараз прийнято вести економічні і технологічні війни за свій вплив у регіоні, то раніше все вирішувалось винятково військовою силою. Зріле суспільство має виробити і зріле ставлення до складних моментів у минулому. Не визначають же сьогодні відносини між українцями на Дніпрянщині, конфлікти між князями Києва та Чернігова в 11 столітті, чи гетьманами Лівобережжя та Правобережжя у другій половині 17-го. Так само сьогодні не можуть визначати відносини між громадянами України походи у середньовіччі та в ранньомодерний час запорожців на Крим, а кримців на материк. Останнє століття дає нам надію на перехід до більш мирних відносин, але до цього переходу, як ми бачимо, готові далеко не всі. Є і відсталі держави, серед яких Росія, яким не властива еволюція, що поробиш. Коли Росія звинувачує Крим у його войовничості в 15 столітті, це звучить дуже смішно, бо сама Росія протягом 18-19 століть провела у війнах 128 років, з яких тільки 5 припали на оборонні війни, а всі інші – це загарбницькі військові операції. З цілого фіга Московія розрослась до гігантських розмірів. Росіяни ж, звісно, вважають, що вони героїчно збільшили свою територію аж у 50 разів, просто захищаючись від навали ворогів з усіх боків і якось так само по собі обростаючи їхніми землями. Да, именно так все и было. Напоминаем, что Россия на протяжении всей своей истории никогда ни на кого не нападала. Мы не были никогда колонизаторами нигде. Росія провоювала дві третини свого існування і воює досі. Тому, коли наші історики говорять, що Росія не існує без війни, вони мають рацію. Вона банально не знає, як по-іншому жити і не готова до цивілізаційного переходу. Та повернемось до Кримського ханства у 15-16 століття. З усіх сторін півострів оточений могутніми державами. Польща, Османська імперія, Московія, потім ще Гетьманат. Всі ведуть війни один проти одного. Всі регулярно нападають на Крим. Чи може він дозволити собі відсидітися тихенько? Завоювання нових територій не цікавило кримців. Ймовірно, через те, що вони банально не мали змоги їх утримувати, оскільки самі були малочисельними і володіли невеликою армією. Все, що вони могли робити, щоб не втратити свого впливу у регіоні, це несподівано нападати кіннотою на сусідів. Всі східноєвропейські держави у рівній мірі займалися однією і тією ж справою – війною, тільки у різний спосіб. Тому наголошувати на воєнних походах Криму, не згадуючи про аналогічні по суті і відмінні лише по формі воєнні походи його сусідів – груба методологічна помилка, яка, зрештою, призводить до очорнення кримських татар. Та якщо кримці були такими войовничими, то що вони врешті знищили? Чи є місто, країна чи народ, яких запропастило Кримське ханство?
Ну, вони розгромили військо Золотої Орди і поставили крапку в існуванні цієї імперії. Але внаслідок цього тільки з'явились нові держави, а не зникли. А от Росія знищила назавжди Новгородську республіку та сусідні князівства – Казанський та Астраханський ханат, Ногайську Орду, Угрофінські племена, Польсько-Литовську державу, Український гетьманат. Ну і врешті сам Крим. Тому якщо вже називати когось розбійницьким гніздом, то це лише Росію. Ви що забили, що вони делали нас, славян, рабами, до якого рівня вони нас опустили? Якщо ви забили, я не дам вам забити. Такое невозможно простити. Ще одна розповсюджена маніпулятивна тема – рабовласництво в Криму. Так, це жахливо і це існувало на півострові. Але не через якийсь рабофільський менталітет кримських народів, а тому, що було повсюдним явищем на землі того часу. Тільки от пальма першості належала не кримцям, а західним європейцям, які вивезли з Африки до 12 мільйонів рабів. А раби ж до початку 20-го століття встигли переправити 17 мільйонів рабів в різні куточки світу. А кількість слов'янських рабів в Криму за два століття від початку 16-го до 18-го ледве досягала 2 мільйонів осіб. Це не означає, що це добре, це, звісно, погано, просто Крим, ну, відчутно не дотягує до інших рабовласників того часу. Але найцікавіше, що ні європейцям, ні арабам не згадують їхнє минуле. Ми вважаємо, що ми це пережили і переосмислили, і проеволюціонували. А чому ж з кримськими татарами це не працює? Чи, може, рабовласництво в Криму було основним заняттям, як кажуть російські історики, і Кримське ханство – це держава-паразит, яка існувала винятково за рахунок рабів? Ну, якби ні. Работоргівля приносила найбільшому ринку у Кафі лише від 8 до 15% доходів, тому ніяк не могла бути основою економіки півострова. Може, кількість рабів була неймовірною, як у спогадах мандрівника Евлія Челебі – понад 900 тисяч бранців? І теж ні, це не підтверджують жодні документи. Кримці здійснювали свої походи на українські материкові землі раз в рік і виводили звідти в середньому 3 тисячі полонених. Коли 1778 року Суворов організував депортацію християн з Криму, він налічив 30 тисяч людей, переважно греків та вірмен. Частка рабів в Криму складала не більше 10% і припадала на різні національності, а населення півострова загалом ніколи не перевищувало 500 тисяч осіб. Може, тоді самі умови життя рабів були настільки жахливі, що клеймо рабовласників так міцно причепилося до кримців? І тут мимо. Звісно, рабство – це жахливо, але на той час бути рабом в Кримському ханстві вважалось за щастя, якщо порівнювати з кріпацтвом у Російській імперії. В Криму існував звичай дарувати полоненим волю після 6-7 років праці. А якщо ти переходив в іслам, тебе звільняли одразу. Діти від рабинь автоматично народжувались вільними. А якщо ти був вільним мешканцем Криму, але не мав своєї землі, то не страшно, ти спокійно міг користуватись бейськими землями. А за це сплачувати лише десятину із зібраного врожаю і відпрацьовувати смішну на той час панщину всього 8-12 днів на рік. Такі умови часто спонукали до асиміляції. Полонені навіть після здобуття волі не сильно прагнули повернутися додому. Відомий випадок, коли Іван Сірко звільнив 7 тисяч бранців, а з них половина захотіли залишитись на півострові. Кріпакам в Російській імперії таке життя не снилося. Ти народжувався і помирав кріпаком. Твої діти теж були кріпаками. 3 дні в тиждень ти працював на панщині, а свого не мав нічого, бо забрати могли все і будь-коли. Кріпак, як і раб, повністю належав своєму господареві. У 18 столітті кількість кріпаків в Російській імперії складала понад 50% населення. Це більше, ніж у всіх інших східноєвропейських країнах разом узятих. Так, тоді лише половина Росії була рабами, а тепер, як ми бачимо, геть усі. Самі ж російські історики вороже реагують на порівняння рабства і кріпацтва, мовляв, це зовсім різні речі. Так і є. Це треба розділяти. Окрім кріпацтва, рабство в Росії теж було. Указом імператриці Анни від 1737 року було узаконено рабство в Сибірі. Вартість казаха дорівнювала 10 рублям, а казашки – 1 мерину і 6 рублям. Мені одні здається, що перекладаючи всі гріхи на кримських татар, росіяни просто прагнуть замилити очі, щоб ніхто не помітив їхніх власних, які куди гірші і які не залишились в далекому середньовіччі. Легендарный Севастополь,
где преступный для врагов Севастополь, Севастополь, гордость русских моряков. В минулих відео ми вже говорили, що Севастополь – це перейменований Акяр після першої анексії Криму Єкатериною. Росіяни не заснували це місто, а всього лише змінили табличку. Спершу поглянемо, чи справді той Севастополь був такий неприступний. Місто загалом пережило 5 облог. Перша – під час Кримської війни, яку Росія програла. Врешті союзні англо-французькі війська взяли місто. Друга – під час Кримської операції УНР на чолі з Петром Болбочаном, які за підтримки союзних німецьких військ прорвали фронт більшовиків у Криму, і Чорноморський флот тоді підняв український прапор. Третя – під час громадянської війни у квітні 19-го року. Цього разу робітничо-селянська Червона армія прорвала фронт французів і зайняла місто. Щоправда, ненадовго, бо невдовзі їх вибили білогвардійці. А остаточно Севастополь був захоплений червоними військами у 1920 році. Четверта облога – найпопулярніша в російській історії. Це під час Другої світової, коли радянська армія героїчно захищала Крим, але німці прорвали фронт. І п'ята – в травні 44-го року, коли вже радянська армія вигнала нацистів з півострова. Як бачимо, у всіх битвах Севастополь брав кожен, хто його штурмував. Тож його неприступність – вигадка. Наші збройні сили це вкотре доведуть. А тепер про русскую славу. Росія не існує без війни, як ми зрозуміли, а мотивація жити в росіян тримається на славі дідів, які воювали. Але якщо воювали не дуже, то треба щось з тим робити, бо росіяни не переживуть, не дай Боже, ще почнуть ставити питання, а нащо нам ті війни в різних куточках світу. Тому ще у 1855-му, коли Росія втрачала Севастополь, події вирішили додати героїзму. Мені дуже подобається, як написав про цю поразку декабрист Михайло Бестужев. Севастополь пал, но с такой славой, что каждый русский, а в особенности моряк, должен гордиться падением, которое стоит блестящих побед. Маю чуйку, що десь так вони будуть писати і про поразку у цій війні. Лев Толстой теж не залишився осторонь, він написав «Севастопольські розкази». І хоча там він пише про безглуздість війни, все одно не обходить боком героїзм захисників міста. А поет Апухтін написав такий класний вірш, що я мушу вам його зацитувати. «Я спою вам о том, як от южних полей піднімалося облако пилі, як сходили враги без числа з кораблей і прийшли к нам, і нас побідили». «І так побідили, що довго потом не совались к нам з дерзким вопросом. А і так побідили, що з кислим лицом і з розбитим отчаляли носом». Я не можу, це просто дуже велика рвань. Типу, нас перемогли, але яке в них кисле лице було, коли вони нас перемогли. Але це був тільки початок, і остаточно міф про город руської слави закріпився в 20 столітті після невдалої оборони Севастополя від німецьких військ. Протягом 40-х-80-х років світ побачили понад 200 пісень, присвячених Севастополю, зокрема, у відомих фільмах. І в цьому місто не поступається навіть Москві. «Вітер місті розростається! Так держать гвардейцы Сталина, шумный ветер Севастополя, вечной славой их победы. Після розпаду СРСР темпи не збавлялися, і міф про «руський Севастополь» тільки розростався. Вже у 93-му році такий собі Ніколаєв у «Літературній Росії» пише. На осколках нашої сверхдержави величайший парадокс історії. Севастополь – город руської слави, но не на российской территории. Этот город вернется назад. Севастополь останется русским. В массовой уяві росіян Севастополь став чимось сакральним і точно їхнім. Інакше до чого був весь той героїзм дідів? Ну що ж, тоді спробуємо знайти ту саму славу, яку оспівали у гімні. Літо 1942 року. Німецькі війська підійшли до Севастополя, і радянське командування розуміє, що не подужає битву. Що вирішує? Тікати. Ну, але це ж соромно для сверхдержави. Тому робили все по-тихенькому, так, щоб знала тільки верхівка.
З приреченого міста вивезли тільки вищі чини і партійні архіви, а рядових солдатів кинули на призволяще. Перед падінням місто залишило 1228 осіб. Рятуватись намагались і представники середніх ланок, які розуміли, до чого все йде. Деяким це вдалося, а хтось стріляв по евакуаційних літаках і штабних командирських катерах, цілячи лише в повітря і усвідомлюючи, що їх кинули. Так командування зрадило Севастопольський гарнізон. Але це були квіточки, бо далі це ж командування, яке втекло, віддало наказ продовжувати збройний опір, хоча той був очевидно марним, і через це загинули десятки тисяч солдатів, які мали шанс вижити. В результаті від 80 до 95 тисяч радянських солдатів і матросів потрапили в німецький полон. Це було дуже ганебно, бо історія знає випадки евакуації військових з таких самих або куди гірших умов. Коли 1920 року Червона армія зайшла в Крим, Врангель вивів у море все, що могло плавати, і врятував від більшовицького терору майже 150 тисяч осіб. Коли 1940 року Вермахт оточив британський корпус біля Дюнкера, Англія спрямувала йому на допомогу всі наявні кораблі – військово-морського і торгового флотів, а також круїзні яхти. Удалося врятувати майже 340 тисяч людей, утративши 60 суден. Нарешті, 1944 року, коли радянська армія вже брала Севастополь, Вермахт не покинув свій гарнізон. Катери і підводні човни вивозили всіх до останнього, врятувавши майже 65 тисяч солдатів з того самого узбережжя, де покинули росіян у 42-му. Тому весь героїзм оборонців полягав у тому, що їх просто кинули, а через тупість командування вони були ще й змушені продовжувати марний опір. Звичайно, такий позор треба було чимось заштукатурити, і пафосні пісні, фільми і вірші мали тут допомогти. Та навіть якщо і приписувати захисникам Севастополя якусь славу, то її треба ділити між усіма національностями, які були тоді в Червоній армії. Тільки половина захисників Севастополя і під час Кримської війни, і під час Другої світової була росіянами, а щонайменше кожен четвертий, а то й третій, був родом з України. Що Російська імперія, що СРСР були імперіями, які мобілізували людей з підвладних територій. Додайте сюди всі інші народи, і руська слава розпорошиться, як мак полем. Це лише 5 російських мітів про історію Криму, віру в яких я часом спостерігаю серед українців. Насправді їх є куди більше. Тому ще раз закликаю прочитати працю Сергія Громенка, щоб не грати за ворожими правилами і краще розуміти контекст кримської історії. Напишіть у коментарях ті міфи, які зустрічали ви найчастіше, а також чи потрапляли ви на гачок котрогось із них. Саморефлексія в таких темах надзвичайно цінна. І напишіть, чи навчились ви вже казати міт замість міф. Мені поки дуже незвично, але це важливо, тому я стараюсь так робити. Дякую вам за перегляд і до зустрічі. Харим Сербєст, Алачак.